Перш за все, хочу привітати всіх освітян, всіх учнів нашого міста, батьків з завершенням навчального року. Сьогодні всі навчальні заклади нашого міста проводять останні дзвоники. Тому дякую всім за цей нелегкий рік, і, зокрема, педагогам, батькам, за терпіння за їхні, ну і учням, які навчалися в цьому процесі, звичайно, під час повітряних тривог, період воєнного стану. Тому всім вдячний. Вдячний освітянам за проведення різноманітних акцій протягом року на підтримку Збройних сил України. І сьогодні дякую, що освітяни підтримали акцію «Останній дзвоник без букета» на підтримку Збройних сил, тому освітяни будуть допомагати тим військовим підрозділам, над якими вони тримають шефство, яким волонтерять протягом останніх років. Тепер коротко про стан справ в місті. З приводу водопостачального нашого підприємства КП «Водгео» вода подається цілодобово. Є проблемні моменти з приводу поривів, зокрема, вчора і позавчора були значні пориви. Дякую підприємству і працівникам підприємства, що вони реагують на це все. Є проблеми з водопостачанням мікрорайону Поштовий. Працюємо над цим питанням. Я думаю, що найближчим часом буде вирішено питання. Там неналежний тиск, але підприємство працює, знаходить технічні шляхи вирішення. З приводу теплопостачання готуємося до опалювального сезону. Підприємство в активній фазі готується, зокрема і по резервним живленням нашого підприємства. Комунальне підприємство «Комунальник» займається санітарною очисткою, проведені поминальні дні. Дякую працівникам підприємства за належну організацію кладовищ, зокрема поминальних днів на кладовищах. Тому усуваємо надалі аварійну ямковість, сьогодні працюємо по вулиці Перемоги. Погода, при належній погоді будемо працювати і далі. До всіх мікрорайонів міста, до всіх вулиць, спочатку центральні, потім другорядні, ми обов'язково дійдемо. По запитанням, які були задані під час прямого ефіру, перше запитання з приводу вулиці Віри Гордієнко, 119Б. З понеділка приступить бригада, ми дійсно ще не всі об'єкти по накриттю дахів завершили. Я дякую тим, хто нам допомагали, сьогодні ми залишилися. Наші бригади працюють, зокрема місцеві і комунальні служби, і підрядні організації. Тому з понеділка ми обов'язково дійдемо. З приводу вікон, в мікрорайоні, де було влучання, організація наша «Джем» взяла все в роботу. Перша партія вікон знаходиться на виготовленні. Поки що ми не знаємо, в зв'язку з загруженістю заводів по виготовленню вікон, вікна взяті в роботу, але ще не виготовлені. При тому, як будуть виготовлені, обов'язково будуть встановлені всім постраждалим домоволодінням. Друге питання, яке було, навчальний процес під час повітряних тривог, діти багато пропустили. У нас продовжуються літні активності, тому звертаюся до тої людини, яка написала, якщо ваша дитина потребує додаткового навчання під час літніх активностей, з нею, зокрема, безпосередньо ви можете звернутися до керівника навчального закладу, буде проведено під час літніх активностей додаткове навчання, якщо того хтось потребує або того хтось бажає. Дійсно, під час повітряних тривог, але у нас проводилось і онлайн навчання, якщо то дозволяло і потребувало, діти поверталися. У нас майже всіх школах є укриття, тому по закінченню повітряних тривог діти поверталися до навчального процесу. Я хочу подякувати всім смілянам, перш за все, за їхню активність, за громадську позицію, за волонтерський наш рух, який є, подякувати Збройним силам України та силам оборони, так тримати. Сподіваємося на найближчу перемогу. Все буде Україна. Слава Україні!